Сьогодні в день. Отже, як і обіцяли, 14.30, і ми вже в теле і в радіо ефірі. Це програма «Радіо День», спільний проект Першого каналу Українського радіо та Національної суспільної телерадіомовної компанії «UA Першого». І зараз ми зробимо таку дуже цікаву студію, тому що вона буде наповнена певним кольором, певною барвою. І ця барва символізує певну подію, якої ми щомісяця, що осені щороку чекаємо, і на цю подію завжди збираємося. Чому я так здалека почала? Тому що у мене в студії надзвичайно цікава гостя. Це пані Лариса Івшина, головний редактор Всеукраїнської щоденної газети «День». Вітаю вас. Добрий день. Всеукраїнська щоденна газета «День» – давній партнер Українського радіо в темі висвітлення реформи і розбудови суспільного мовника. Можливо, «День» найчастіше звертається до нас за коментарями, за інтерв'ю з приводу того, які зміни стаються в нашому спільному ефірі з UA Першим, як ми бачимо майбутнє суспільного мовника, як ми стараємося докласти свої сили, вміння, досвід, зрештою, і за це ми вам дуже дякуємо. І я думаю, що, можливо, в майбутньому ми будемо навіть ініціювати також якісь спільні проекти, і це було б добре. Тому що у вас написано «Радіо День», і це логічно? О, ви вже навіть в цьому логіку знайшли. Я працюю тут місяць, і я ще не здогадалася, що це може бути якось пов'язано. З іншої сторони, у нас на столі в студії є квіти. Це, можливо, перша студія, перша тема, коли є у прямому ефірі квіти. Це той колір, який символізує для пані Лариси, як вона сказала, колір надії, так? Колір золотого лайма. Як... Ну, це така придумка в цьому році. Справді, у нас чергова фотовиставка. Незабаром, вже з суботи, можна буде відвідувати її вільно. А за ліком це вже 19-та фотовиставка. Ну... І я це підкреслюю як 19-та, тому що є дуже багато людей, які кажуть, ну там зараз всі знімають, в чому проблема, всі там щось виставляють. Коли ми почали робити фотовиставки, це було взагалі рідкісне явище, але можу стверджувати, що й до сьогодні концептуально це абсолютно інакше. І тим не менше, можна кожного року очікувати якогось такого фотопортрет, фотосканер подій в країні. І знаєте, ну, кожного разу мене питають так само, а що? Якою ти побачила фотовиставку цього року? 3 роки зовсім інше життя, тому що в Україні йде війна. І, може, люди втомилися від цього і хочуть винести на периферію свідомості цю інформацію. Але мені здається, що це було б неправильно. Тому що хоч і боляче, але ж не так, як на фронті. І треба бути солідарними і включати все в свій контекст. І ось саме через те, як побачили талановиті фотокори і просто люди, які небайдуже знімають, ми побачили дуже багато того, що я називаю антидепресантом. От, власне, ви згадали це слово, жовто-кольор золотого лайма, як антидепресант для суспільства. По-перше, золото, так, само по собі воно є антидепресантом в сенсі такому філософському, так, воно надихає людей на щось високе. А з іншої сторони, жовте, як концентрація такого життя, сонця, воно також дає людям Вітамін С. Ну, і крім всього іншого, це не просто гарлива така форма, але тут є ще більший сенс в тому, що ми назвали і журнал «Маршрут номер 1», який присвячений і фотовиставці, і загалом цій події фотосинтез. Угу. Це так само така трошки глибша навіть філософська тема, тому що фотосинтез – це, як відомо, основа всього живого. Коли потрапляє промінь хлорофілові зерна, починається той процес, який, незважаючи на його ніби крихкість, забезпечує життя всій планеті. Десь так можна порівняти роль культури в суспільстві. І... Як мені приємно це завжди чути, наскільки я лобіюю цей культурний вплив як основоположний для розвитку будь-якої нації, ну, наскільки я натикаюся завжди на певний спротив. Є люди, які охоче порушують кліматичні протоколи, вони стимулюють промислові викиди, зовсім не думають про те, що все це коли-небудь закінчиться погано,
що та ну не тільки льодовики забруднюються води, і якщо людина не навчилася поводити себе на землі, то їй ніхто не допоможе. Ясне діло, що могла би допомогти культура. Але з культурою так само, як і з киснем, треба поводитися дуже обережно. І я, до речі, коли ви говорили добрі слова на адресу газети «День», це справді так. Це подяка за партнерство, це логічно. Так, це справді так, але я хочу ще більше нас похвалити. Тому що ми просто свідомо розкручували персонально вас. Чому? Тому що на ландшафті радійному і телевізійному, на той етап, коли ви почали вести свої великі культурні проекти, майже нікого не було поряд. І дуже шкода, тому що все-таки при всій там критиці радянської України в той час було масоване вкидання культурного продукту. Це був театр перед мікрофоном, це були великі студії. До речі, я завжди підкреслюю, і не тільки коли на радіо, що певним чином я себе вважаю вихованкою українського радіо. Я пам'ятала всіх ведучих і пам'ятала всі радіоспектаклі, і дуже це любила, особливо коли зовсім була малою і зимовими вечорами. Не було сенсу це губити. На щастя, воно збережено на каналі «Культура», так, зараз воно оновлено і продовжується. Ми насправді говоримо про проводове радіо. Так. Ми говоримо про потребу того, що б'ються над концепцією суспільного мовлення. Мені це смішно спостерігати. Тому що насправді це так очевидно, що треба було взяти все краще, що було, народу подобалося, і додати нові модерні форми. Ідентичність і модернізація. Нічого не треба навіть для національної ідеї в країні придумувати ще. Зберігайте своє краще. Модернізуйте форму. Модернізуйте донесення, модернізуйте різні цікаві сьогодні прийоми, робіть навіть ті ж культурні батли, робіть, що дає молодь можливість іншого ритму слухати це. Але ми дуже довго слухали постмодерністів, і, звичайно, як кожне наївне суспільство, після такої великої культурної, я би сказала, консервної банки, угу, ми так, ну, так всі на всі боки розглядалися, хто нам що правильно порадить. А тепер виявилося, що ми, в принципі, повинні думати своєю головою, більше прислухатись до себе. Це завжди, коли вивільнюється якась енергія, чи вивільнюються якісь інстинкти, чи вивільнюються якісь прагнення, завжди щось уже має такий шанс тут прижитися, посіяти і прорости. От ми вчора говорили у цій самій студії про мейкерський рух, про те, як ми зраділи всьому одноразовому, красивому, блискучому і, відповідно, забруднили вже свою землю сміттям так, що скоро не буде чим дихати. Як відроджується у світі мейкерський рух? Ремонтувати, ресайкл, ремейкінь і користування річчю якомога довше. Бачите, можна просто сказати простіше про це все. Коли українці вийшли з Радянського Союзу, зовні це виглядало все більш-менш. Нас тоді тішили справді хорошими показниками, і що ми могли займати лідеруючі позиції в своєму секторі в Європі, але по справді люди були доволі зруйновані. І от тих живих вцілілих в повному сенсі людей була певна кількість, але їх було дуже мало. Тих, хто пам'ятали, що таке приватна власність, що таке пов'язана з цим відповідальність, абсолютно інше виховання, абсолютно інша трудова етика. Ще частина людей десь між тим ходила, вони ще не знали, їх можна було формувати і ліпити. Але в Україні культурне відродження тривало від 91-го, ну, умовно кажучи, до 94-го року. А потім почалося створення реальної мафіозної структури, яка видушила з українського організму економічного все живе. І ми не можемо зараз дивуватися, чому так погано і чому все в руїнах. Це був процес деградації, який тривав 20 років. Попри тему культури, яку ви завжди лобіюєте і завжди висвітлюєте в газеті, ви зараз активно піднімаєте тему еліти. Активно вказуєте на те, що є, хто є елітою в суспільстві. І в книгах ви це говорите, і друкуєте постійно цю тему. Чому суспільство досі не зрозуміло, що еліта – це не ті, хто багатий, що еліта – це ті, хто мають силу і мають сміливість відмовитися від багатства як тягаря,
а присвятити себе ідеї? Ну, все сплуталось в українському домі в широкому сенсі цього слова, тому що на початку 90-х були одні можливості для творення своєї еліти, вони не були використані. Тому що коли розвивається суспільство більш-менш якось еволюційно, і є широка можливість багатіти природнім шляхом, тоді, очевидно, на основі чесної праці, ну, чесної, навіть дуже багато з багатими дивідендами праці створюється та еліта, яка, може, в когось викликає заздрість, але не викликає відторгнення. А на основі несправедливо захопленого багатства не твориться культура, не твориться аура суспільства, яка могла би прийняти це як еліту. Це можна нав'язати. Але є оце відторгнення організму, і тут два шляхи. Наші два повстання, я не називаю це революціями, тому що ну, людям хочеться так думати, але насправді це не революції, бо революції міняють базові стосунки в суспільстві. І з цієї точки зору нам ще потрібно наважитися, але перейти не до революції, а до тої розумової роботи, яка дозволить нам уникнути наступних сценаріїв, зокрема, і тих, які можуть сусіди нав'язати, зокрема, і великої турбулентності з кривавими наслідками. За цим всім ми не можемо не стежити, бо оскільки б ми не говорили про те, що нам близько, культура – це, зокрема, і виклик, і відповідь. Це відповідь культурною мовою на те, що ти бачиш сьогодні. І, до речі, ось необхідність говорити своїм суспільством чесно – це теж культура. А лицемірство – це теж антикультура. І ми постійно, аналізуючи ці всі роки, при кількості слів, які вивергаються в ефіри, я все-таки кожного разу от виловлюю, да? І навіть у нас буде в п'ятницю в газеті така спеціальна тема «Де живе розум на українському телебаченні?» Угу. В яких програмах, у яких ведучих можна на щось набрести. Яке... Це ви, тобто ви смисли ловите, які людина я... посилає? Але уявіть собі, на величезну, в принципі, країну треба це виловлювати. Що ж означає? Це означає, що свідомо занурили суспільство в таку консистенцію, яка не дає росту інтелектуального. Ну, ви говорите часто про те, що журналістика також зіскочила з прийнятих стандартів і стала слугою в руках олігархів, ви про це пишете. Але я так думаю, що шляхи вилюдження також намітилися. Мені хотілося би сподіватися. Ну, поки що дуже ефемерно. Це так, знаєте, виглядає як от якесь випадкове явище всупереч усіх обставин. Ну, може, ми завжди так і вискакуємо, як унікальна країна. Економічних обставин для свободи слова не так багато, для культури не так багато. Ясне діло, люди всупереч діють. Я хотіла ще нагадати одну фразу, яка мене так вразила, про те, що країни Балтії побороли, власне, русський мір інтелектуально. І якщо б оцінити з цієї точки зору, то інтелектуально Україна не веде боротьбу. А більше того, вона може тільки вона поливає русський мір кров'ю. Поки що. Ні, вона поливає українською кров'ю русський мір. І це відбувається щоденно. От ми повинні самі відчувати, ніби в нас щоденно. От з пальця, з вени стікають краплі крові. От ми йдемо, і за нами кривавий слід, за всіма. Тому що це з нашого народу. Вчора 4 молодих житті, перед тим і цілі 3 роки. А що це означає? А це означає, знову-таки, плата за неготовність користуватися розумом колективним і пропускати в свої ряди наверх тих, хто реально може тобі допомогти. І поки що наш національний організм, він схожий на пацієнта, якого оточили шамани з бубнами. І поряд стоять хірурги, кваліфіковані лікарі, які там ридають. А ми за шаманами їх не бачимо. А ми їх не бачимо, і пацієнт безпорадний їх покликати, а шамани шаманять і здирають з родичів останнє. І ось це... Як це розімкнути? Як?
тому що треба шляхи, шукати комунікацію. Треба шукати перший чесний діагноз і схему лікування і підступу до цього бідолашного пацієнта. Бо те, що люди інколи зараз говорять, на що вони ведуться, наскільки вони не розуміють, які схеми маніпуляції до них застосовують. Мені так інколи шкода, з боку дивлячись на це все, що я не можу допомогти. Як ви вважаєте, це все ще незрілість нашого суспільства, чи ще ота от покоління радянського інфантилізму ще продовжують продукувати наступні свої якісь покоління? Ну, є інфантилізм, безумовно, спадковий довгий слід, але є так само нові мутації. Нові, тому що насправді, якщо подивитися на те, про що говорять, які смисли просувають, кого цитують, ми побачимо, що це не випадкове явище, такий стан суспільства. Я пригадую фільм, ну він ніби такий простий, Олена Троянська, і там такий був драматичний образ Касандри. Не буду навіть згадувати українку Касандру, але просто, тим не менше, там мені запам'яталася ця сцена, коли вона бачить, що відбудеться з Троєю, і практично потім те ж саме ще раз переживає. Так ось, я без будь-яких аналогій, паралелей і так далі, я хочу тільки сказати, що є люди в суспільстві, у яких є досвід і бачення, і вони бачать на років 20 наперед, і на 15, що буде, і кажуть. І тим їхня може совість бути чиста перед своїм народом, але цього мало. Шамани заважають. Ну, тому треба якось домагатися консолідації тих розумних людей, які здатні не тому, що вони в одній партії, не тому, що вони родичі, не тому, що вони якась корпорація, а заради того, щоб країну вирвати з цього стану. Нам здається, що для нас світ повернувся, і все до нас після всіх подій дуже добре, а я бачу тривожні ознаки. Тому що дуже багато людей, навіть ті, коли були активістами на Євромайдані, навіть ті, котрі пішли в АТО, навіть ті, котрі стали потім політиками, дуже багато людей не має здатності довго, щоденно, нудно, системно працювати. Тобто еволюційних навичок абсолютно немає. Треба вчитись, так, дійсно. Це не легка робота, як кожна розумова, вона потребує системного навчання, тривалого, вміння критично мислити, і то ще не всім дається. Але тут має бути певна своя така ще й етична основа, бо людина повинна розуміти своє місце в соціумі. І якщо, наприклад, ти точно знаєш, що ти хороший, прекрасний там ремісник, чи вчитель, чи лікар, це ж не завжди гарантує тобі місце в політиці. Треба давати собі чесну самооцінку. Чи можеш ти? А в нас більшість людей спокушених такою атмосферою легкої наживи, політика як легка нажива. Продати свій голос. Принаймні, так було останніх 20 років. Так було і триває, на жаль, досі. І це дуже прикро, тому що саме деградацію всіх суспільних систем викликає моральна деградація. Коли почалися такі явища, як директор парламенту, журналісти це сприймали як можливість говорити з такими людьми, але неможливість оцінювати, що це за явище, і сприяли розкручуванню. Ще дуже гордилися, якщо хтось біля вушка був ближче, і йому нашептали там різні зливи і різноманітні віруси. Тому так чи інакше, суспільство було занурене оцей процес і болотний, і дуже довго в ньому варилося, перебувало. Але в ваших словах є все-таки слово «було». Це вселяє оптимізм і з однієї сторони, з іншої сторони, ви обрали, повертаючись до нашого приводу зустрічі, оцей колір золотого лайма як антидепресант. Це ще одна свідчення вашого оптимізму певного. Знаєте, я настільки оптиміст, що можу сказати, що в нашій країні роблю інтелектуальну газету 20 років. Хіба це не свідчення неймовірного оптимізму? Ну, але це за сковородою практично ідеальний варіант. Ви знайшли себе. Ну, я не тільки знайшла себе. Для цього, щоб робити це, треба знайти ресурси. Знаєте, це шукати себе, сидів собі і шукаю себе. Хтось за це має заплатити. Це раз. А друге, і оця готовність ще українців платити за те, що тобі мало бути важливим, вона є просто дуже драматично, тому що з одного боку, коли весь час погіршується життя, люди знаходять для себе моральне виправдання.
ми це не можемо робити, тому що тра-та-та-та-та. А насправді причина в іншому. І ось поки що цей тонкий озоновий шар над нами є, ми не відчуваємо, що буде, коли його не стане. У нас є такі прекрасні читачі, різні. От там є одна пані Мацепура Ірина з Закарпатської області, села Великі Бичків. Вона написала недавно таку одіссею на честь газети «День», чудесно, але просто ця посвята, вона, крім всього іншого, означає, що пані Ірина, вона перетлачує газету школам і селам навколишнім. Вона невеликий підприємець, але вона діяльний читач. Таких дуже небагато, насправді, по країні. Всі питають, а як би зробити такий рецепт, щоб от газету не так, як там деякі роздавали безкоштовно. Як зробити? Свій до свого посвоє. Оголошувати збір ресурсів і давати тоді, якщо ті, хто не можуть. А, наприклад, а як оцінити такий факт, просто сказати, неймовірний, да? Російська журналістка Анна Добровольська, коли у нас почалася війна, вона покинула Росію, свою професію, приїхала в Україну. І вже майже біля року розповсюджує при фронтових територіях нашу газету, купуючи її за гроші, які присилають з усіх країн, зокрема із Росії, на боротьбу з російською пропагандою. І у цьому випадку, незважаючи на мій величезний оптимізм, я стежила за реакцією колег і реакцією наших органів, Мінстеця. Вибачте, пане Стець, це так прижилося, вже стало таким мемом. Це має бути структура, яка відповідає за це Міноборони. Я не думаю, що це не повинно торкатися Міносвіти, адже там є школи, де 20 учнів, але вони є. Так. І там немає, на жаль, радіо, і там, на жаль, немає телебачення. Так ось скажіть, в такому стані державне управління, воно до чого приведе ці території? До бажання стрімко повертатися? Ось чому ми говоримо, що оптимізм через подолання. Там, де я бачу, де люди опираються деградації, там, де вони показують навіть найскладніших умовах вершин, такі духу, я з ними, і через те це золотий лайм, як такий синдром. А не такий веселенький оптимізм, бо в мене немає такого бачення. У нас в країні зараз глобально сценарій не перемкнутий на те, щоб було все дуже добре. Оці всі спалахи, оці всі напруженості в суспільстві дають серйозні сигнали тривоги. Да. Тим не менше, я думаю, що системна, нудна, щоденна робота на те, щоб оптимізму ставало в суспільстві більше, і щоб люди розуміли свою роль в тому, щоб країна ставала кращою. Ця робота, вона жертовна, але вона дуже потрібна. І я думаю, що ми з вами ще докладемо зусиль для того, аби суспільство ставало краще. Галя, я взагалі не хочу ніякої жертовної роботи. Більше того, я не хочу ніякої ролі, ні благодійниці, ні жертовниці. Я це терпіти не можу. Я люблю партнерство. Чудово! І завжди, коли приходять і кажуть, чим ми хочемо співпрацювати, давайте щось робити разом. Це найкраща відповідь і найкраща підстава для оптимізму. Давайте робити разом. Ми цьому завжди раді. І багато років намагаємося разом і робити. Зустрінемося на чудовій фотовиставці, де буде відображено повністю у всіх сферах життя нашої країни. А сьогодні я дякую за увагу всім, хто нас дивився і всім, хто нас слухав. Програма «Радіо День» із головним редактором всеукраїнської газети «День» завершується. Лариса Івшина була нашою гостею. Газета запрошує на виставку в Лавру. На все добре. Галея Лавра.